Для миру на Корейському півострові слід припинити спільні військові навчання США та Південної Кореї. Про це заявив глава КНР Сі Цзіньпін у ході телефонної розмови з Дональдом Трампом. На його думку, лише денуклеаризація КНР недостатня. Підхід має бути двобічний. Китайський лідер також висловив бажання підтримати контакти з усіма сторонами конфлікту, а ядерне питання владнати мирно за допомогою переговорів. Міждержавну холодну війну передбачають у НАТО. Про це йдеться в останньому звіті Альянсу. Усе через посилення військової потужності Китаю та Росії і можливостей самого НАТО. За прогнозами аналітиків, це призведе до політичного протистояння країн у військовій галузі. Навесні Альянс обіцяє опублікувати доповідь про те, як реагуватиме на виклики.